Святкування Дня Перемоги цього року в Богуславі відбулося за вже традиційною урочистою програмою. Збір та формування колони учасників біля танку. Молебен за упокій душ воїнів-визволителів відправив отець Михаїл. Покладання квітів біля могили загиблих солдатів представниками адміністрації, керівників організацій, вдячних жителів міста. А далі сформована колона з прапороносців, барабанщиць, дівчат в традиційних українських строях, воїнів-афганців, воїнів-учасників АТО та самих учасників Великої Вітчизняної війни, жителів Богуслава, під звуки живого духового оркестру направились з лівобережжя на правий берег міста. По дорозі покладаючи квіти до пам'ятного знаку Небесної Сотні і пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. Урочистий мітинг пам'яті, присвячений 9 травня, розпочався в парку біля меморіалу Слави. Шановні ветерани, прийміть щирий уклін за ваш життєвий подвиг, за те, що ви дали нам можливість впродовж багатьох років жити в мирі і злагоді. Вічна пам'ять тим, хто поклав своє життя за наше світле майбутнє. Нам сьогодні потрібно розуміти, що день загибелі наших дідів та прадідів не повинен святкуватись. Замість цього потрібно вшановувати пам'ять всіх тих, хто загинув. Тому що кожен воїн, котрий воював, виконував свій обов'язок перед своєю країною. Напередодні свята Дня Перемоги в учбово-навчально-тренувальному центрі «Льодограй» пройшов відкритий турнір Київської області з фігурного катання. До нашого Богуслава позмагатися за першість у цьому красивому виді спорту прибули майже 100 учасників з багатьох обласних центрів та столиці нашої держави Києва. Привітати учасників, гостей, вболівальників, окрім організаторів, керівників адміністрації району, приїхав і наш земляк, доктор економічних наук, ректор Білоцерківського національного університету, депутат Верховної Ради двох скликань Даниленко Анатолій Степанович, який передав вітання з Днем Перемоги всім жителям Богуславського району. Давайте разом вклонимося тим героям, тим, хто ціною неймовірних зусиль, ціною свого власного життя зробив перемогу. І скорботний день, тому що десятки мільйонів людей пішли в життя. А якою ціною перемога, а якою ціною відбудова? А якою ціною сьогоднішнє молоде покоління стоїть отам напередку на фронті, а я буваю часто своїми друзями. До речі, ми до Тарасових днів маємо долучитися і в Мар'їнці відкрити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Вони кажуть, наступне ті, хто на фронті напередку, привезіть нам частинку України. То все потрібно, там і харчування, і одежа, і маєчки, і трусики, і носочки, то все так. Але вони хочуть відчувати нашу взаємну відповідальність. І не в тому сутність, то скільки, чи більше, чи хто менше. Найголовніше, щоб не бути байдужим, щоб прилучалися. І сьогодні от будемо відвідувати учасників бойових дій в Богуславі. І є одна людина, яка у будинку престарілих в пансіонаті. Провідаємо, вклонимося. Велич подвигу, ми маємо його берегти і робити конкретні кроки у праці, у відповідальності, у взаємовідносинах, щоб вони не червоніли за нас із висоти раю. А я рахую, що вони всі в раю. І знаєте, коли йде багато дискусій, 9 травня, святкувати, не святкувати. А чи ми маємо право судити тих, то вже майже всі одиниці пішли у той світ Божий, у той вірій, які воювали, які молодими хлопцями все робили. Ми маємо бути тільки вдячними. Істина перемозі, а вона далася ціною неймовірних зусиль. Тому і миру, і здоров'я, і спокою, і благополуччя разом до конкретних гарних справ для кожної людини, для Богуславщини, в цілому для нашої держави. Зі святом!